на пенсії, ну працюю і приношу людям те, що повинний кожен приносить. Прилучанин Віктор Семенець демонструє прапор 148-ї бригади з підписами бійців підрозділу. Власноруч майстер виготовив 44 металеві шеврони з атрибутикою. Всі вони сьогодні слугують оберегами військових. Адже Віктор Володимирович вкладає у шеврони найголовніше. Душу і з найкращими побажаннями в тому, щоб хлопці були здорові, живі, здорові і повернулися додому. Живі і неушкоджені. І швидшої перемоги нам. Віктор Володимирович каже, він єдиний в Україні виготовляє оригінальні шеврони. Його мистецтво популярне не лише на батьківщині. Особливі нашивки мають військові і за кордоном. Ізраїль, Грузія і все інші, і інші країни, які я вже навіть не можу їх і перечислити. Чоловік, як то кажуть в народі, майстер на всі руки. Більше 40 років займається лише жерстяною роботою. Та Віктор Семенець знає й інше ремесло. З самого дитинства я займався різьбою по дереву, чеканкою. Шив, займався пошиттям одежі, навіть для своїх діток. Я обшивав їх. Обув шив, теж для своїх діток. На замовлення шив. Кепки. Ну, в общем, всі роботи були, всі спеціальності були в одних руках, тому що із 7 років залишився теж без батька, і прийшлось все добуватися своїми руками. До роботи з металом Віктор Володимирович повернувся після тривалої перерви. Каже, це був спосіб відволіктися, коли син отримав тяжкі поранення на фронті. Виносив своїх підлеглих хлопців і при тому, як виносив останнього, їх накрила міна, яка породила сина. Ну, так як він займався спортом, підготовлений був, кріпкий, то тяжке поранення руки перебило передок лівої ноги, стопу перебило, поранення спини, вихід через живіт. Він це все забинтувати не можна було, перекрити його не цей, но пів кілометра він цього ще свого побратима на плече битого і з такими ушкодженнями добрався до пункту евакуації. Вже у більш безпечному місці він втратив свідомість. Оговтався лише у госпіталі в Краматорську. Більше року реабілітації, 7 операцій. Сьогодні син Віктора Володимировича має інвалідність. Майстер же підтримує військових, як може. Почав виконувати шеврони зразу для своїх знайомих, тризуби, кокарди. І потім це перейшло з подачі внучки, яка взяла і виложила в інтернеті мої роботи. Пішли закази з усієї України і не тільки із України. Вона приймала від хлопців через інтернет заказ, це опрацьовувала усе, запаковувала, вкладувала у коробочку солодощі, підписувала лист для воїна, у якому від мого імені висловлювала їм подяку за їхню таку важку працю. І це все пересилалося. Мені приходили вже від хлопців, подяка приходила. А це саме приємне з того, що є. Отримати такі подяки. Майстер вже виготовив більше 150 шевронів. Аби досконало виконати дизайн одного, знадобиться тиждень. Тому щоденно працює, починаючи з 8 до 18 години. Є індивідуальні такі ці котики, кіцькі по позивним, які виготовляються, ну, виготовити голову котика в каски, в броніку дуже важко. І так само важко виготовити ту саму кіцю з автоматом і у вишиванці. Це треба приложити дуже великі. На один шеврон, приміром, на важкий шеврон, такий, що з чеканкою і з всякими атрибутиками, десь уходить тиждень. На більш простіший, трошки менше, в залежності від того, який рисунок і як його треба проробити. Кожна проробляється чорточка для того, щоб це все показати. Якщо я сідаю за важкий шеврон,
то мені треба його зразу нанести, перевернути рисунок цей і нанести його з обратної сторони металу на метал. Те, що ми дивимося так прямо на цей, то все воно в перевернутому вигляді. Його треба нанести на цей метал, потім проробити чеканом, де пробити, де накласти, зробити накладку, де все по черзі. І так воно вирізати, першим ділом це вирізати ножницями його, нанести, вирізати, прочеканити, потім проклеїти, хоч і на епоксидний клей, хоч і на кожен шеврон іде різний матеріал, як його закріпити. У колекції Віктора Володимировича є шеврони, що чекають на своїх господарів. Їх Віктор Семенець передає в обмін за донат на потреби українського війська. Демонструє. Тут є шеврони із символікою рідних прилук. Я два виготовив. Один військовий забрав, щоб мати у себе такий шеврон, щоб бачили, що він з прилук. А це шеврон виготовив для душі. Ну, якщо хто захоче його задонатити і взяти, будь ласка. Серед ексклюзивних шевронів є пам'ятний подарунок для екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Я виготовив, ну, через волонтерів не спів його передати. Зроблений для нашого, так сказати, гетьмана з булавами і з усім цим, з цією атрибутикою, який був у нього цей шеврон. Нещодавно Володимир Семенець почав виготовляти, як сам їх називає, народні відзнаки. Це медалі, призначені родинам загиблих чи зниклих безвісти захисників, а також військовослужбовцям, що отримали поранення в бою. Це подяка нашим воїнам, нашим родинам, які батькам цих воїнів, які підняли таких синів, які віддали за нашу незалежність, своє життя. Медальйони до майбутніх відзнак виготовляють на замовлення. Всього є три види – герб України, жетон із гаслом «Слава Україні! Героям слава!» та тризуб ЗСУ. Іде літьо із бронзи. Це виготовляють в Черкасах. Тільки в Черкасах виготовляють вони. Роблю заказ під різні ці, під різні колодочки. Тому що є колодочки узенькі, є широкі, є різного формату і для різних націй. Це все та атрибутика, яка необхідна для виготовлення. У своїх виробах Віктор Володимирович використовує різнокольорові метали. Найважче – дістати жовтий. Приходиться через церкву виписувати і дякувати, як кажуть, Богу за те, що відгукнувся батюшка із Кустовської церкви. І замовив через свої канали лист металу, який мені переслали. Я з нього виготовляю ці нагороди для наших полеглих хлопців. І не тільки полеглих, а і травмованих хлопців, і всіх інших, які для цього заслуговують. І шану й повагу. Свої відзнаки Віктор Семенець передає не лише прилучанам. Уже готові медальйони для загиблих захисників із Сухополов'янської громади. Вони дещо відрізняються кольором. Тут використав стрічку темнішеньку, а по району використав стрічку більш насищену, ярку. Серед відзнак, котрі Віктор Володимирович планує вручити рідним загиблих героїв Прилуцької та Сухополов'янської громади, є особлива медаль. Вона оздоблена червоним металом, у центрі зображений архангел Михаїл. Призначена ця відзнака Ангеліні Євдокімовій. Є шеврон, який виконаний для єдиної дівчини, яка у нас загинула. Для неї індивідуально виготовлений такий. Така відзнака. Ініціативу виготовити народну відзнаку підтримав народ. Прилучани від старшого до меншого фінансово допомагають реалізувати задум Володимира Семенця. Навіть невеличкі дітки, які йдуть і не купляють собі там цукерочку або морозиво, вони підходять і питають дозволу на те, щоб кинути ті копійки, які у них є. Теж кидають, щоб долучитися до створення цих відзнак. Поруч з Віктором Володимировичем є особливі люди, що також роблять свій вклад у виготовлення відзнак. Серед них є і рідні загиблих героїв.
та військові. Ященко, Семирозум, Семенець, Виноградча, Лісовицький, Ярошенко, Крицька, Цегельник, Паянок, Хижанець і воїн, який при врученні відзнаки, і він так само, як і всі інші, задонатив своїм побратимам, полеглим у цій війні. І Коваленко. Віктор Семенець і надалі продовжує виготовляти шедевральні шеврони та народні відзнаки для героїв та їх родин. Не зупиняється, бо знає, його вклад допомагає воїнам тримати фронт та впевнено йти до перемоги.